Колеги, вам був запропонований порядок денний вчора, проект порядку денного, який складається з чотирьох питань і різного. Які є думки щодо цього порядку денного? Підтримати. Дякую, Мартин Валерійович. Є якісь інші думки? Ні, немає. Голосуємо, давайте. Добре, колеги, тоді я ставлю на голосування питання про прийняття за основу та в цілому порядку денного, який складається з чотирьох основних питань і різного. Враховуючи, що Михайло Миколаївич ще не під'єднався, я попрошу, Сергій Миколаївич, голоси підрахуйте, будь ласка. Добре, Сергій Миколаївич? Добре. Добре, дякую. Тоді ставлю на голосування затвердження порядку денного. Кальченко голосує за. Сергій Миколаївич Євтушок. За. Дякую. Артем Валерійович Культенко. За. Є. Ольга Станіславовна Савченко. За. Савченко за. Є. Оксана Анатоліївна Гринчук. Гринчук за. Я за. Є, дякую. Юрій Іванович Загородній. Юрій Іванович за. Дякую. Олег Михайлович Синютка. Синютка, голосую за. Дякую. Павло Валерійович Фролов. Фролов, голосую за. Є. Добре, колеги. Сергій Миколаївич, що з голосами? 8 за, одноголосно. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Першим питанням порядку денного у нас про проєкт закону про внесення змін до розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» закону про внесення змін до регламенту щодо удосконалення електронної форми документу обігу. Реєстраційний 4586, внесений народним депутатом Фроловим, нашим колегом Павлом Валерійовичем. По суті, колеги, що передбачає цей проєкт закону? Він передбачає трошечки відстрочити введення, скажімо так, повного документу обігу. І проєктом вам наданий проєкт висновку, проєкт рішення. Проєктом рішення пропонується ухвалити висновок на цей законопроєкт, рекомендувати парламенту включити цей законопроєкт до порядку денного сесії Верховної Ради, скоротити строки внесення альтернативних законопроєктів на день прийняття рішення Верховної Ради та за результатами розгляду цього проєкту в першому читанні прийняти його за основу та в цілому. Оскільки законопроєкт внесений нашим колегою Павлом Валерійовичем Фроловим, ми зараз надамо йому слово і послухаємо стисло по суті. Прошу, Павло Валерійович. Дякую. Шановні колеги, вже з 1 лютого 2021 року мало розпочатися, ви знаєте, використання єдиної автоматизованої системи роботи з документами у Верховній Раді у якості єдиного засобу опрацювання всіх документів, що створюються в парламенті, а також надходять до нього. Водночас у грудні було опубліковано достатньо суттєві зміни до регламенту, наш комітет і готував проєкт 4131, щодо посилення контрольної функції Верховної Ради. І, зокрема, передбачено низку нових документів, що мають опрацьовуватись у парламенті. Наведені уточнення вимагають створення нових алгоритмів у програмному забезпеченні електронного документообігу та відповідного часу для цього на оголошення проведення тендерів перед повноцінним веденням ЄААС у промислову експлуатацію. А це і положення про новий модернізований сайт Верховної Ради і КСЗІ на нові алгоритми програмного забезпечення. До того ж, як ви знаєте, нині робота парламенту відбувається в особливих умовах, спричинених поширенням коронавірусної хвороби, які суттєво відрізняються від звичайної роботи. Тому неготовність запровадження виключно електронної форми обумовлена ще й поточною політикою заощадження бюджетних коштів, зокрема, на електронну інфраструктуру, зокрема, немає механізмів здачі електронного архіву зараз. І я нагадаю, що в усіх розвинутих країнах перехід на повністю електронний документообіг тривав від 2,5-3 і більше років. Тому в нашому парламенті і так же більше 90% процесів відбувається в електронній формі. Ви знаєте, що навіть якщо ви підписуєте, колеги, шановні, документи в паперовому вигляді, все одно помічники сканують і документи направляються в СІДО в електронному вигляді. За такої ситуації я запропонував продовжити можливість проходження в паперовій формі документів і пропоную підтримати висновок комітету. Якщо є питання, будь ласка, я готовий відповісти. Дякую. Дякую. За моїми відомостями, начебто Михайло Миколаївич Папієв вже приєднався. Михайло Миколаївич, ви є? Відгукніться. Так.
Так, я є, правда, у мене тут зв'язок дуже слабий, Михайло, тому я можу пропадати. Ми фіксуємо, що ви присутні на засіданні, бо тут Сергій Миколайович виконував ваші повноваження при голосуванні затвердження порядку денного. Дякуємо. Беріть тепер кермо підрахунку в свої руки. Колеги, я ще не згадав, що до проекту висновку, який вам наданий, ще є висновок Головного науково-експертного управління. Дякую, і дякую йому. Яке також не заперечує. Добре, колеги, якщо є питання до Павла Валерійовича, чи хтось хоче виступити, прошу дуже. Дозвольте, пане голово. Прошу, Сергій Миколайович. Павло Валерійович, скажіть, будь ласка, щось не можу знайти, на який термін ви цей перехідний період відтерміновуєте даним проєктом? На один рік, тобто з початку п'ятої до початку сьомої сесії. Зрозуміло. Ну, я підтримую цю ініціативу, тому що реально потрібен перехідний період, тим більше в нинішніх умовах. Дякую. Хто ще хотів би висловитись, колеги? Хто хотів би висловитись? Добре, колеги, тоді я ставлю на голосування проект нашого рішення, яким пропонується ухвалити висновок на проект закону реєстраційний 4586. Рекомендувати Верховній Раді включити його до порядку денного сесії, скоротити строки внесення альтернативних законопроєктів на день прийняття рішення парламентом і за результатами розгляду в першому читанні прийняти його за основу та в цілому. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколайович Євтушок. За. Дякую. Артем Валерійович Культенко. За. За. Є. Ольга Станіславна Савченко. Савченко за. Ольга Савченко підтримує. Дякую. Михайло Миколайович Папієв. Михайло Миколайович Папієв. Папієв голосує за. Дякую. Оксана Анатоліївна Грінчук. Я за. Голосую за. Є, дякую. Юрій Іванович Загородній. Юрій Іванович голосує за. Дякую. Олег Михайлович Синютка. Синютка голосую за. Дякую. Павло Валерійович Фролов. Фролов голосую за. Фролов голосую за. Є, дякую. Михайло Миколайович, з голосами? Дев'ять за одноголосно. Дев'ять за одноголосно. Дякую. Так, друге питання. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного. Це про внесення пропозицій до порядку денного п'ятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Вам запропонований проект рішення, яким пропонується затвердити пропозиції для включення до порядку денного п'ятої сесії парламенту дев'ятого скликання законопроекти згідно з додатками. Відповідно до додаток 1, 2, 3. Тобто, питання перше – це питання, які повністю підготовлені, питання, які знаходяться на розгляді в комітеті, і питання, які втратили актуальність. Можливо, мені треба третій додаток більш детально сказати. Третій додаток – це, колеги, практично всі ці постанови, по-перше, внесення змін до постанови про утворення ТСК. Ну, ця ТСК вона вже припинила свою дію, тому і втрачає актуальність проєкт постанови про внесення змін до неї. Стосовно всіх інших проєктів постанов, це або наші з вами постанови, які вносилися комітетські, або постанова, яка вносилася, це 3002, депутатами Тимошенко-Соболєвим, вона була вже фактично реалізована, бо вона стосувалася обрання нашого колеги Андрія Вікторовича Позійчука до складу бюджетного комітету, увільнення його із числа членів нашого регламентного комітету. Тому всі інші проекти постанов, вони вже втратили свою чинність. А перший, другий додаток – це ті питання, які або, повторюю, повністю готові, або знаходяться на опрацюванні в комітеті. Хто хотів би висловити щодо цього питання, колеги? Якщо немає бажаючих висловитись, тоді я ставлю на голосування проєкт рішення нашого комітету, яким пропонується затвердити пропозиції для включення до порядку денного п'ятої сесії парламенту дев'ятого скликання щодо законопроєктів, проєктів інших актів згідно з відповідними додатками. Прошу голосувати за такий проєкт рішення. Кальченко голосує за. Сергій Миколайович Євтушок. За. Дякую. Артем Валерійович Культенко. За. Дякую. Ольга Станіславовна Савченко.
Савченко за. Ольга Савченко голосує за. Прийнято, є. Михайло Миколаївич. Папієв голосує за. Папієв голосує за. Є, дякую. Оксана Анатоліївна Грінчук. Голосую за. Дякую. Юрій Іванович Загородній. За. Юрій Іванович голосує за. Є, дякую. Олег Михайлович Синютка. Синютка голосую за. Дякую. І Павло Валерійович Фролов. Фролов голосую за. За. Дякую. Михайло Миколаївич, що з голосами? 9 за одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного – це наше з вами традиційне питання. Питання реалізації положень частини 5 статті 33 закону про статус народного депутата щодо обліку часу, тобто те, що впливає на відшкодування виплат на здійснення депутатської діяльності. І це стосується грудня. Як ви знаєте, згідно із положенням, апарат повинен був за грудень виплатити, апарат виплатив за грудень до кінця грудня, але тепер нам слід розглянути це питання. І проектом рішення, яким вам пропонується, передбачено звернутися до голови Верховної Ради з поданням про видання розпорядження про припинення в січні відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень за грудень, у розмірі, встановленому у 2020 році народними депутатами, тим, яким такі витрати були відшкодовані у грудні. І наведений список народних депутатів. Я прошу секретаріат мене поправити, якщо я помиляюся, але, по-моєму, членів нашого комітету немає в цьому списку. Що нам всім дуже приємно, колеги. Хто хотів би висловити щодо цього питання? Та голосуємо, все зрозуміло. Добре, колеги, немає інших пропозицій, тоді ставлю на голосування. Проєкт рішення в тому варіанті, який він вам надісланий, яким пропонується звернутися до голови Верховної Ради з поданням про видання розпорядження про припинення в січні 2021 року відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень за грудень 2020 року у розмірі, встановленому у 2020 році тим депутатам, які такі витрати були проведені у грудні 2020 року. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколаївич Євтушок. За. Дякую. Артем Валерійович Культенко. За. За. Є. Ольга Станіславовна Савченко. Савченко Ольга за. Я тут голосую за. Дякую. Михайло Миколаївич Папієв. Михайло Миколаївич, ви на зв'язку? Горе пішов. Ясно. А Оксана Анатоліївна Грінчук? Голосую за. Дякую. Юрій Іванович? Папієв голосує за. Михайло Миколаївич, повторіть, будь ласка, не видно було. Голос був знайомий, але не було зображено. Зарахуємо, почули, що він сказав, що Михайло Миколаївич за. Ясно. Юрій Іванович, а ви? Я за. Дякую. Олег Михайлович Синютка? Синютка голосую за. Дякую. Павло Валерійович Фролов? Фролов голосую за. Дякую. Михайло Миколаївич, ви на зв'язку? Михайло Миколаївич, Папієв. В гори пішов. Та ні, то з островів поганий зв'язок, там є затримка в часі, Юрій. Ні, він в Путильському районі, там на полонині, там нема зв'язку. Колеги, якщо є зв'язок з Михайлом Миколаївичем, він не може пробитися, бо якщо ми говоримо. Михайло Миколаївич, відгукніться. Він ще банами в колибі сидить. Колеги, втрачений зв'язок. У мене показує, що Михайло Миколаївич зв'язок зараз втрачений. Тому будемо вважати все-таки, що він участі в цьому голосуванні не брав. Давайте. Та ні, давайте зарахуємо. Він же ж, я ще на прикладчуку, він сказав, Михайло Миколаївич Папієв за, так. І пропав. Колеги, нема заперечень? Нема заперечень, ми чули від його голосування. Тоді ми вважаємо, що зв'язок пропав після його голосування. Сергій Миколаївич, що у нас з голосами? 9 за одного. Алло. Михайло Миколаївич, то ви є? Та чуємо ж його, чуємо.
Михайло Миколаївич, якщо зараз є зв'язок, ми вас почули і побачили щодо голосування за... Да, є. Все. За. Да, Михайло Миколаївич, дякуємо. Я вам повідомляю, що Сергій Миколаївич порахував ваш голос, і у нас тоді виходить 9 за. Так, і четверте питання порядку денного, колеги, поки у нас у когось не зник інтернет. Це щодо листа виконуючого обов'язки керівника апарату Верховної Ради з уточненими відомостями щодо участі народного депутата Копанчук у засіданнях комітету і ще за жовтень місяць. Надійшли уточнені відомості, скоригований табель, тому проектом рішення пропонується виключити народного депутата Копанчук зі списку депутатів, щодо яких наш комітет ще в листопаді звертався до голови Верховної Ради з поданням про припинення видання відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень, і звернутися до голови Верховної Ради з поданням про внесення відповідних змін до додатку до відповідного розпорядження заступника голови Верховної Ради щодо народного депутата Копанчук. Хто хотів би висловити щодо цього питання? Давайте голосувати. Добре, тоді ставлю на голосування проєкт нашого рішення в тому варіанті, в якій був що вам розіслано щодо народного депутата Копанчук. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколаївич Євтушок. За. Є. Артем Валерійович Культенко. За. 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 Є. Ольга Станіславовна Савченко. Савченко за. Є. Михайло Миколаївич, ви на зв'язку? Да. Папів за. Та не видно, руку підняв. Папієв за. На фоні Бруклінського мосту Михайла Миколаївича видно. Да. Оксана Анатоліївна Грінчук. Я за. Я за. Дякую. Юрій Іванович. Юрій Іванович за. Дякую. Олег Михайлович Синютка. Синютка голосую за. Дякую. І Павло Валерійович Фролов. Фролов голосую за. За. Дякую. Шановні колеги, змістовна 9 за одноголосно. Дякую, Михайло Миколаївич. Змістовна частина нашого порядку денного вичерпана. Стосовно різного, я нагадую вам, що наступні у нас в парламенті поспіль два пленарних тижні закінчення п'ятої сесії і перший пленарний тиждень шостої сесії. Тому якщо будемо живі, здорові і не буде ніяких змін в календарному плані, то будемо за традицією проводити засідання комітетів. Плануємо посереда в 15-й годині тут у нас на базі. Хто ще хотів би висловитися в Різному? Хто хотів би висловитись в Різному? Якщо бажаючих нема, тоді всім дякую за роботу. Засідання оголошується закритим.